Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, як завжди, безумовно, на 100% буде така. Тема у нас сьогодні достатньо специфічна. Але, мені здається, враховуючи той факт, що українці раптом зрозуміли, що вони є якимсь суб'єктом, і ми захотіли стати суб'єктом світової політики, то нам ніяк не обійтися без того, щоб розбиратися в тому, що відбувається на те, що називається словом «Близький Схід», я би це назвав, в принципі, арабські країни в цілому, і не тільки арабські. В цілому, на глобальному півдні, в Африку ми сьогодні, напевно, сильно лізти не будемо. Саме займемося Аравійським півостровом, Близьким Сходом, Туреччиною, Іраном, всім цим регіоном, який, як виявилось, тепер для нас має супервелике значення, тому що іранські дрони чи не щоночі атакують нас. А турки – це, власне кажучи, люди, які, наприклад, з одного боку допомагають Україні зерновою угодою, а з іншого боку – це найбільший контрабандний, по суті, хаб для російського різноманітного контрафакту. І про все це ми зараз поговоримо, власне, з людиною, яка є фахівцем у всіх цих питаннях, тобто з керівником Центру Близького східних досліджень паном Ігорем Семоволосом. Добрий день, пане Ігоре. Добрий день, пане Богдане. Дякую дуже, що знайшли час поспілкуватися. Я хотів, щоб наша розмова відбулася. Я пам'ятаю, що тоді, на жаль, у нас не вийшло. Якраз з результатами поїздки, коли Зеленський оце нещодавно їздив по світу. І він же був в тому числі був запрошений на Лігу арабських держав. Це достатньо серйозна була історія. І я би хотів, якщо можна, щоб ви прокоментували от саме цю частину. Саме цю поїздку пана Зеленського, мені цікаво, що він там, скажімо так, зміг отримати, що він там, і наскільки це було важливо. Коротше, от ваші всі спостереження, це дуже цікаво, тому що, повторюся, ці країни тепер для нас є дуже-дуже важливими. Мені здається, що тут співпали інтереси двох лідерів, і пана Зеленського, і... Пане Ігоре, я дуже вибачаю, що я вас переб'ю. Якщо можна, включіть, будь ласка, камеру, щоб ми вас бачили. А то ми зараз... Ви не в кадрі, тільки голос. А на телебаченні все-таки треба, щоб було фейс, без цього ж не робить. Так, буду вам дуже вдячний, насправді. Вибачте, що переб'ю. Отак ідеально. Супер. Слухаю вас. Я думаю, тут співпали інтереси і Зеленського, і Мухаммеда бін Салмана, тобто кронпринца Королівства Саудівської Аравії, людина, яка бачить себе лідером Близького Сходу і яка затіяла на Близькому Сході в своєму королівстві широкомасштабну модернізацію. Да? Я думаю, всі країни Близького Сходу стикаються зараз з цими проблемами модернізації. Вони чудово уявляють, що відсутність модернізації в значній мірі ускладнює їх життя і створює додаткові ризики революцій. Революція «Арабська весна», серія революції «Арабська весна», вона якраз показала до певної міри крихкість цих режимів і показала, що прості рішення в вигляді створення якоїсь республіки, тобто, я би називаю це псевдореспубліка, тому що вони дуже швидко скатуються до традиційної диктатури, а потім спадкової передачі влади, так, коли там від батька до сина відбувається спадкова передача, то Мухаммед бін Салман, розуміючи всі ці ризики, пробує модернізувати доволі складне і консервативне суспільство для того, щоб Близький Схід теж набув більшої суб'єктності. І в цьому сенсі він бачить приклад України, яка в складних умовах збільшує свою суб'єктність, яка змушує інші країни рахуватися з собою, і відповідно, яка очолює в значній мірі зараз боротьбу за ту ж саму модернізацію, за зміни, за трансформацію. А тут, якщо подивитися і почитати саудівські газети, то можна було там побачити якраз у цей момент, він проскакував так в текстах аналітиків, що таким чином запрошують Зеленського, Мухаммед бін Салман, таким чином ставить цей саміт Ліги арабських держав, який відбувався в Джиді, відповідно,
в центр всесвіту, ну, світу. Да? Тобто він ще раз таким чином підкреслює, що цей саміт дуже важливий і пропонує всім іншим якби на нього звернути увагу. Для України, без сумніву, участь, безпосередня участь в саміті також була важлива, тому що ми могли донести свою позицію лідерам арабських держав. А ви знаєте, що лідери арабських держав, люди, в принципі, цинічні, вони не вірять, як кажуть, ні сльозам, ні словам, ні, в принципі, нічому, якщо немає конкретного прибутку для них. Я би хотів зрозуміти такий момент, який мене прям дуже сильно зацікавив. Ну, для нас, напевно, найважливіший момент в плані арабських держав – це те, що все-таки це були одні з головних покупців нашого зерна, в тому, наприклад, той же Єгипет. Де й не тільки Єгипет, там багато хто купував. Ще нас потенційно, звичайно, цікавить стосунки між Саудівською Аравією і Іраном, які останнім часом через Китай почали покращуватися. Плюс мене дуже занепокоїла історія про те, що саудити підняли питання про те, що вони теж там збираються, здається, в юанівську зону там заходити і так далі. Тобто мене це непокоїть саме з тієї точки зору. Плюс, ну, давайте будемо вкрай цинічними, для нас дуже важливо, щоб Іран був оточений колом ворогів, і щоб у нього було якомога менше можливостей щось відправляти Росії. Бо зараз він відправляє по повній програмі. Ну, весь Київ сьогодні це чув вночі і бачив, власне, іранські дрони. От. Тому ми, от, ці от лінії дуже цікавлять. І чи бачите ви якийсь крен Саудівської Аравії в бік Китаю, тому що для нас це, звичайно, мені здається, дуже погано. Чи ні? От поясніть це, будь ласка. Ну, звісно, очевидно, для нас це погано, але крен в сторону в бік Китаю, звісно, є. І тут слід сказати, що от я згадував про гроші. І гроші відіграють тут величезну роль, тому що китайці, коли вони приходять, вони пропонують там, лідерам держав гроші. Гроші, за які, в принципі, не треба звітуватися. Не треба влаштовувати антикорупційних якихось там цілих низки інституцій, які за допомогою яких можна там прозоро розподілити гроші, а китайцям цього не потрібно. Це, так би мовити, частина так би мовити, їх м'якої сили. І у Мухаммеда бін Салмана величезні амбіційні проекти. Там і город майбутнього, який він будує, і взагалі реалізувати програми Саудівська Аравія 2030. Іншими словами, ці гроші йому потрібні. Тому він буде прислухатися до Китаю. Тим більше, що, очевидно, епоха без такого роздільного панування Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, вона завершується. Ну, якщо не станеться якогось дива, тобто тут завжди ніколи не кажу ніколи. Але станом на зараз самим Сполученим Штатам Америки не так цікавився цей Близький Схід. Як це було, скажімо, там, 80-ті? Бо нафту вони і газ прекрасно так навчилися добувати самі, не тільки там. І це дуже, дуже такий регіон, в який треба постійно вкладати ресурси і з абсолютно незрозумілим вихлопом, тому що ви знаєте, да, чим більше американців вкладали ресурсів, тим менше їх там любили. Це точно. Більше і більше, в принципі, вставляли претензії. Якийсь момент американці, ще б це було при Обамі, американці вирішили звідти піти. Їм остаточно піти не вдалося, вони все одно застрягли. І час від часу американська політика робить такі спроби повернутися на Близький Схід. Хоча це дуже складно зробити. І інші країни, вони теж не чекають, знаєте, такого, от коли ж американці повернуться на Близький Схід для того, щоб повернутися до статус-кво. Вони бачать, що статус-кво не існує, і вони пробують знаходити нових партнерів в регіоні, і китайці виглядають для них, ну, більш-менш такими прийнятними партнерами, оскільки вони справді не питають, звідки гроші, як будуть витрачатися, а планують свою стратегію на десятиліття вперед і, власне, виходять з того, що цими м'якої сили вони спробують посередницьку діяльність іншими зусиллями, вони спробують охопити регіон.
Росія, з іншого боку, теж пробує, значить, повернутися на Близький Схід. Її повернення було тріумфальним, звісно, з 2015 року, коли вона безпосередньо втрутилася в громадянський конфлікт в Сирії, де вона посилила свої позиції дуже серйозно. Потім, по суті, стало укладання військово-політичного союзу з Іраном. От покійний генерал Сулеймані, якого вбили американці в 20-му році, він був одним із таких палких прихильників цього союзу з росіянами. Там між ними були протиріччя і залишаються протиріччя, але в цілому можна сказати, що Росія також серйозно посилила свої позиції на Близькому Сході. І тому вже з нею змушені рахуватися. Плюс є імідж Радянського Союзу, тобто повернення Росії, багатьма араби сприймаються як повернення Радянського Союзу. І якби пам'ять про це, вона також впливає на прийняття рішення арабськими державами. Отже, тут така картина, доволі складна. Саудіти маневрують між різними полюсами. Вони не хочуть псувати відносини Сполучених Штатів Америки. У них є завдання, скажімо, придушити революційні спроби, революційно змінити ситуацію. Тобто вони по своїм контрреволюційні, по своїй суті, режим контрреволюційний. А разом з тим вони, звісно, здійснюють зараз одну з найбільших модернізацій. Результат цієї модернізації невідомо, чим завершиться. Зазвичай модернізація, так як бачать її, раніше принаймні бачили араби, вони говорили про те, що вони залишать всю соціальну структуру без змін, але от просто додадуть нового заліза. І ми знаємо, що раніше ці спроби модернізації закінчилися невдало. Чим закінчиться ця модернізація, подивимося, але в Саудівській Аравії справді відбуваються зміни соціальні також. Це дуже цікаво. Тобто процес захоплюючий, можна сказати. І от на тлі цього, власне, процесу приїздить Зеленський. Приїздить Зеленський. І він розповідає речі, які є очевидними для арабів. Він говорить про необхідність дотримання правил гри, про те, що там територіальна цілісність, незалежність, кордони – це святе. Він говорить про дітей, яких викрадає Росія, що є дуже... Для арабів це прям тригер, мені здається, це тригер. Добрий текст написали, треба визнати, до речі, мені здається. Так, без сумніву. Взагалі, Зеленському пише добрий текст, це вже давно помічено. І зі знанням специфіки. І кримські татари. Очевидно, про кримські татари не сказати, будучи в арабській країні, будучи в країні, яка є охоронцем мечетей, головних святинь мусульманських. Не сказати про мусульманський народ, який потерпає, який перебуває в окупації. Але ж це тюрки, це ж не араби. Це мусульмани. Да? Тут, звісно, цей нюанс варто мати дуже серйозно на увазі, мені здається. Хоча саудити ж з кримськими татарами, наскільки я пам'ятаю, в 90-ті пробували мати певні стосунки, але не зайшло, наскільки я розумію. Тобто все одно потім більше з турками були стосунки, що логічно, враховуючи, де 4 мільйона, скажімо так, нащадків втікачів з Криму живуть в Туреччині, наскільки я пам'ятаю. Катар доволі непогано, в принципі, працював з кримськими татарами, якщо ми беремо ісламську тему. І головне, як на мене, воно не так було, араби це помітили, добре, вони сказали, що Зеленський сказав, Росія слабка, не бійтеся Росію, тобто, дивіться, ми її не боїмося, ми, в принципі, доволі ефективно протидіємо Росії. І у вас є шанс, якщо ви раніше роздуплитеся, як кажуть, зрозумієте, що Росія слабка, не будете її боятися, у вас є шанс заскочити в цей потяг в тих країн, які будуть
впливати на, ну, там, на зміну правил гри, або на збереження правил гри, або на трансформацію. Тобто все одно ж переможці визначають правила гри, і в залежності від того, якщо арабський світ, і це от, власна ідея, яку, очевидно, мав на увазі Мухаммед бен Салман, що якщо арабський світ буде перебувати в такому активному, як вони кажуть, позитивному нейтралітеті, ну, а це просто удаваний нейтралітет, насправді. Тому що вони кажуть, ну, ми і за Україну, і за Росію, ми хочемо підтримати відносини. Ми в це не втручаємося в такому. Це був, араби називають це терміном позитивний нейтралітет. А Мухаммед бен Салман каже, активний нейтралітет. Активний нейтралітет – це вже позиціювання себе і пропозиції, формування пропозицій в новий світ. Тобто, яким ми хочемо бачити цей новий світ, яка має бути позиція арабської спільноти в цьому новому світі. Але для того, щоб мати цю позицію, то як мінімум треба мати ресурси, мати можливості, мати потенції, да, це здійснити. А у арабів, ну, ресурси є, потенції немає. І тому от як подолати цю проблему? От Мухаммед бен Салман якби пропонував все, що вони змогли вигадати, це от активний нейтралітет. Подивимося. В принципі, сама динаміка мені подобається, тому що вона все-таки трохи цю всю картинку починає трохи, знаєте, це болотце розкачувати. І ця дискусія, навіть яка виникла вже після виступу Зеленського, після того, як все це відбулося, там, коли виступав там представник Алжиру, наприклад, і критикував Мухаммеда бен Салмана, тому що він, от, ми слухаємо проблеми якихось там... непотрібних і неважливих для нас країн, да. Країн, але от ми менше говоримо про свої арабські проблеми. І тут цей вододіл дуже серйозний, тому що якщо араби не будуть цікавитися іншими конфліктами, іншими проблемами, то, в принципі, вони отримують і отримували досі, в принципі, ту ж саму історію. Ніхто не цікавиться їхніми проблемами. Тому що ізраїзм, цей національний, він ні до чого не зв'язує. Пане Ігоре, я от вибачаюся, я просто один момент хотів вас уточнити, от з приводу, чуть-чуть, щоб я не забув, про Саудівську Аравію і Росію, про що зараз дуже активно пишуть західні ЗМІ, і не тільки західні, вже, в принципі, і саудівські ЗМІ, ну, якщо так це можна назвати, ну, вони там теж є. Я до чого веду, що Росія, ні, ну, ви розумієте, пане Ігоре, я просто маю на увазі, не будемо нагадувати про Джамаля Хашогі, який у нас намагався в незалежні саудівські ЗМІ грати. От, ну, зараз навіть не про це. Я маю на увазі, і ви, звичайно, в курсі, про те, що Саудівська Аравія, у якої, наскільки мені пам'ять дозволяє пам'ятати, вибачте за тавтологію, бюджет їх зверстаний з мінімальною ціною на нафту $81. Зараз вона вже там 76-75. І причому ціна падає не тільки через те, що там всі очікують, що в Китаї знову зараз ковід почнеться, там чи ще якась фігня, і через те, що у Китаї дуже набагато нижчі темпи економічного зростання, ніж хтось очікував. А через те, що Росія займається заливанням світу своєю дешевою, там, хай вони там з великим дисконтом проданою, але нафтою. І ця нафта, настільки її багато через цей флот сірих танкерів, які вони продають, особливо в Індію, Китай, що це ціни на нафту продовжують падати, не дивлячись на те, що не так давно, кілька разів, як ми пам'ятаємо, оцей наш любимий нафтовий картель приймав рішення про зменшення ціни, тим не менше нафта продовжує падати в ціні. І саудити починають напряму пред'являти це Росії. Скажіть, будь ласка, наскільки це може дійсно призвести до якихось серйозних конфліктів між ними? Між ними навряд чи це може привести до конфліктів, але це може бути опосередковане повернення до дискусії, яка була в минулому році під час візиту Джо Байдена на Саудівську Аравію, де Джо Байден, власне, я пропонував саудітам збільшити видобуток саме для того, щоб скинути ціни. Да? Це була така от пропозиція. Тоді саудіти не погодилися,
вони вирішили грати, в принципі, в згоду в карти. Але станом на зараз вони можуть, в принципі, це зробити. Хоча я вам скажу, що саудіти діють в межах допустимого. Да? Тобто їхні відмова, там, скажімо, збільшувати кількість видобутку або навпаки, і зменшувати кількість видобутку, готовність, вона не призвела до таких катастрофічних ситуацій, коли там ціни на нафту і інші нафтопродукти виросли там в рази. Да? Тобто вони все-таки це питання контролюють. Да, їх в першу чергу цікавить їхній фінансовий інтерес, витрат дуже багато, і тому вони не хочуть потрапляти в залежність від Штатів, від того іншого, тим більше, в принципі, такої нагальної необхідності, як би мовити, тримати під рукою Сполучені Штати Америки, зараз у Саудів немає. Шкода, якщо чесно, дуже би хотілося там якихось конфліктів між ними, ви ж розумієте. Все, що йде не на користь нашому ворогу, це для нас був би великий плюс. Так. Тут українці раптом стали дуже кровожерливими, і хочеться, щоб палав близький. Ні, ну я вам скажу, пане Ігоре, жарти жартам, але мені здається, те, що ми стаємо кровожерливими, це дуже добре. Це те, чого українці, знаєте, з моєї точки зору, я про це 15 років кажу, скільки пишу, що нам не вистачає двох речей. Злопам'ятності, це по-перше, тобто все всім пам'ятати, це питання репутації і всього решта. А другого, чого нам не вистачало, це, і можете як завгодно це називати, жорстокості, як завгодно, але вміння, можна це сказати більш, не знаю, обережно сказати, вміння захищати своє, вміння розуміти свої межі і дуже жорстко їх охороняти. Тому мені здається, що якщо ми тут зараз говоримо, що ми хочемо стати суб'єктом світової політики, тому мені так і цікаво з вами поспілкуватися, щоб розуміти, що там відбувається. І ми маємо розуміти, що ми маємо воювати проти Росії всюди. Як це казав Черчилль, на землі, на небі, на морі, на пляжах, в Саудівській Аравії, в Омані, в Катарі, в Індії, в Океанії, не знаю, в Австралії. І навіть там, де пінгвіни в Антарктиді, ми теж маємо воювати з Русньою і готувати якихось бандеропінгвінів, які підірвуть нахрен антарктичну станцію російську. Я, до речі... Це абсолютно, я погоджуюся. Просто я хочу сказати, що інші країни, зокрема країни Близького Сходу, вони поділяють такої думки, і від цього вони трохи м'якові, коли українці приходять і кажуть, от ми це будемо рутенька, як же бізнес, а як за то, як за то. А, да. А що, як у вас там з Ізраїлем, нормально? Вони такі, що, Ізраїль, прокляти Єгуда, убивати, да? Вони ж давним-давно вже, в принципі, цю тему освоїли, да. У них же там Об'єднані Арабські Емірати чудово себе почувають, посольство їх в Єрусалимі і там багато чого іншого. Тобто тут араби теж не однорідні. І не однорідні, і в принципі за хороший гешефт там можна питання вирішувати. О, да. Щось у нас там спільне є, треба визнати. Пане Ігоре, ще одне питання. Обговорювати цю мразоту Башара Асада, який знімав там демонстративно навушники на виступі Зеленського і кривив своє хлібало. Що тут можна сказати? Ця мразь, яка там купувала викрадене в Україні зерно, ми це дуже добре все пам'ятаємо прекрасно. У мене таке єдине питання. Чому його запросили на Лах? Я так розумію, правда, що його там якби запросили не в якості повноправного члена, але все ж таки запросили. Тобто що, виходить 10 років жорстокої не просто війни, геноциду, вбивств, просто те, що коїло в Сирії, це складно описати словами. Тим не менше, дядечка з усиллями Росії, Ірану утримався при владі. І тепер що, з ним будуть спокійно мати справу і все ок? Очевидно так. Я думаю, що це саудіти якраз пояснили тим, що чудес не буває, що прийдеться мати справу з переможцем цієї війни і завдання, умовно кажучи, тож з саудитів і інших груп, тих товаришів, які намагаються бодай якось взаємодіяти з Башаром Асадом, це відірвати його від Росії і Ірану. Або по мірі того, як буде зростати бодай якась суб'єктність Башара Асада, тобто цей момент, скористатися цим моментом для того, щоб наблизити Сирію більше до арабських країн.
тобто вирвати з лап Ірану. Ну, як на мене, така собі ідея, але ну, якби не ми якби приймаємо рішення, ну, приблизно так все і працює. А щодо навушників, ну, Башар Асад знає англійську, з'ясню таку англійську, навіщо йому перекладати на раз. Та ну ладно, пане Ігоре, ну ви ж бачили, як він це зробив. Це було, мені здається, зроблено абсолютно... Він зробив так, що він почув... Ні, я не бажаю. Знаєте, там достатньо можна робити демарші і без цього. Тобто там, от, коли виступав той же самий Башар Асад, то... Шейх Катара просто взяв і вийшов за. Правильно зробив. Ну, це от зрозуміло. Це зрозуміло. А те, що він там взяв навушники, я вважаю, що це просто... Ну, якщо і була якась... Ну, принаймні, араби інтерпретували це так. От я вам можу сказати точно, що араби це не інтерпретували як зневагу, а сказали, що просто він знає англійську, і він просто зняв навушники, тому що йому не треба працювати. Добре, ну ладно, чорт з ним, то таке, мене тепер ще кілька питань. Ну, давайте ще перед Іраном, це великий блок, ще Туреччина, звичайно. Ердоган переобрався. Я так розумію, що для нас це абсолютно нічого не міняє. От, ну, по великому рахунку, так. Все як було, так і буде. По великому рахунку нічого не міняє. Мені цікаво, що, в принципі, Туреччина знову якби вперлася в певні такі системні свої проблеми, тобто у них немає, ну принаймні я поки що не бачу, тобто старе покоління політиків, яке досі перебуває при владі, як там, або в опозиції, той же сам Ердоган, вони всі люди 20-го сторіччя, коли вони боролися там один за права релігійні і там за права там або там за ідеї Ататюрка. Тобто їхній порядок денний, він все-таки йде ще з 20-го століття. І от моє враження, що є певна криза Турецької Республіки, яка просто справді вперлася в стелю. Треба міняти політиків, треба міняти наративи, треба міняти ідеї, навколо яких, і, до речі, не можу розвиватися. Тому що ну, амбітні плани там, Ердогана, вони там вивести Туреччину, там, створити її як країну першого світу, з якою будуть рахуватися, вони чудові, звісно, але ну, є чимало експертів, я тут не економіст, і оця вся його політика лише до певної міри якби мене зачіпає. Але всі оцінки, які дають, воно якби вона дуже ризикована ця політика. Тобто там виграти, а можна сильно програти. Ну от поки що виглядає так, що вони поки сильно програють. Країна вагітному, так сказати, і модернізацією, якимись змінами, але поки що немає кому, так би мовити, виступити в вигляді акушера. Ну, мені так, мої друзі, пане Ігоре, всі турки, ну, також сталося, очевидно, я думаю, ви розумієте, за кого вони голосували, і де вони живуть, по основному, само собою. Я можу назвати навіть, кого вони хочуть бачити. Ну, отож би і воно. Кстати, не Кылычдароглу. А мера Стамбула, само собою, молодого. Ну, це очевидно. Але вони всі, звичайно, ну, там дуже легко можна цю карту турецьку подивитися. Там прям класичне, от знаєте, прям як по класиці, ну, це не війна, а там, скажімо, протистояння міста-села. От, але наскільки я розумію, що от на наступних виборах Ердогана шансів вже не буде, тому що ще кілька мільйонів молодих турок буде, причому урбанізованих. Які вже, мені здається, мають. Хоча, знову ж таки, от найцікавіше, що люди говорять, що дійсно остаточно перемогу Ердогану принесли 1,9 мільйонів голосів закордонних турків, які в тому числі живуть в Німеччині. Так. Ну, я от скажу, в принципі, що це не проблема міста села. Ну, це до певної міри, це лише один із елементів протистояння. Але проблема в тому, що це бійні ідентичності. І головні розділи, ну, тобто, да, там місто-село, воно також впадає, так скажімо, є елементом цієї бійної ідентичності. Але ключовим – це, в принципі, модернізація і, відповідно, там, світська держава, і все, що з цим пов'язано, і релігійна держава, да, традиція.
І в цьому самому контексті там теж партія як партіси, да, справедливості та розвитку, вони представляють собі такий правий фланг турецької політики, які стоять за традицією, стоять за... Вони начебто якби готові могутнє, там, ніосманізм і в такому дусі. Да. Націоналісти також говорять про Велику Туреччину, вони там дуже різні націоналісти, я раджу вам подивитися Фейсбуці Євгенії Хаберона, є дуже хороший матеріал, там 50 відтінків сірого про турецькі націоналісти. Mm-hmm. Це цікаво, вони дуже різні там турецькі націоналісти. От. Але от, це війни ідентичності. І тут, ви знаєте, в принципі, от не знайшлося людини серед опозиції, яка могла, в принципі, ну, скажімо, зламати цю схему. А для Ердогана це дуже вигідно. Тобто ти виходиш і говориш «Хустка! Всі вау!» І все. Працює просто 100%. І всі, хто за хустки, за посилення ісламу, за традиційні цінності, проти там геїв, і всі, опа, всі зразу... За Ердогана, ну да. Так. І не треба тобі розповідати про економіку, про там, ну, ці речі, взяв це. А опозиція, ну, вони якби доволі мляво. Тобто, ну що, ми ж не проти хустки, ми там той, ми ну, от, та, у нас все-таки має бути держава там нерелігійна, але от ми націоналісти, ми такі націоналісти, а давайте ми зараз всіх сирійців повиганяємо з нашої країни. Ну давайте, а як ви це зробите? А яким чином? А по голові вам настучать всі міжнародні організації там? Ні, це їх не дуже сильно переймає, тому що їм треба виграти. І вони, ну, якби, от, мені здається, що оцей флірт Кілічдароглу з правими націоналістами, вони, так, да, вони до опозиції, начебто в опозиції до Ердогана, але ми бачимо там, як Оган, наприклад, побіг до Ердогана, да? А він якраз був із цієї компанії, а інший побіг відповідно до, я маю на увазі, УМІД ОЗДАХ. Да, ОЗДАХ, УМІД ОЗДАХ. Це от, власне, теж ультранаціоналіст. Він побіг до Кілічдароглу. Ну, як би отак, от роздерибанили на двоїх цей, правих націоналістів. А все під гасло там давайте виженемо залпа всіх сирійців. І на цьому тлі навіть Ердоган виглядає більш приєднався. Я судним кажу, ну як так може бути? Да? Тобто, ну от несерйозно. Це я розумію, що це останній шанс для Кілічдароглу залишитися в політиці, але я сподіваюся, що все-таки ДЖХП, власне, республіканці, да? А вони ж взагалі займають ліві позиції, да? Вони ліві націоналісти. У них всередині відбудеться бодай якась ну, така переосмислення їхніх позицій. Криза в партії просто жахлива. І треба все-таки створювати, от ви згадали вже, в принципі, Екрема і Мамаглу. От Екрема Мамаглу для дуже багатьох турків, світських турків, да, він сприймається навіть не як націоналіст, звісно, він не може не говорити про Ататюрка, про ідеали, про чисті стріл, а він все-таки сприймається як такий ліберальний, соціально-ліберальний політик, тобто соціально-орієнтована його політика. Оце подобається. Це подобається. Щось нове. Це воно дає, відкриває ворота, двері для розвитку. А Туреччина просто без цього вона не зможе перейти на новий етап розвитку. Вони впруться в стелю такого екстенсивного розвитку, да? Це, власне, що робить Ердоган. І далі що? Далі ну, вони не зможуть стати інноваційною країною, тобто країну першого світу, яка продукує ідеї, продукує інновації, а будуть залишатися такою майстернею світу, як китайці. В принципі, головне завдання
Ердогана в Зеленського цією своєю реформою, він же ж хоче якби перехопити у Китаю, власне, ринки, да? Дешевий турецький продукт, більш якісний, який би захопив ринки, яких раніше перебував в Китаї. І от все це заточено саме на те, наскільки цей, ну, це доволі амбітний проєкт також, але ну, це трошки не те, що, чого варта ця країна. Зрозумів, пане Ігоре. Ну, а тепер давайте до Ірану перейдемо, до нашої болючої теми. Він, до речі, бачив ролик, як наш, здається, борець там виграв. Мені це дуже сподобалось, я вважаю, це дуже правильно, який виграв там золоті медалі на чемпіонаті, є третє місце зайняв іранець. І от зараз там, я бачу, вже вся світова преса про це гудить, що українець руку цьому іранцю так і не подав. Причому іранець зробив дуже здивоване хлібало. Типа, почому же? Що ж случилось? А що случилось? Ну, дійсно, що ж случилось, коли кожну ніч українці вбивають іранські дрони. Мені здається, вже ніхто більше не сумнівається в тому, що це саме іранські дрони. І вся ця Іран, мені здається, вже навіть не лопочить на тому, що це не ми і так далі. Він уже публічно підтримує Росію. Так. Ні, все одно про дрони говорять, що це не вони. Вони продовжують цю всю історію, тобто вони як брехали, так і брешуть. І проблема не тільки в тому, що, ну, звісно, вони не хочуть наступати, якби вони ж тоді псують собі імідж, як країна, яка там терорист, не підтримує війну. Вони ж якби ми нейтральні. А плюс там в самому Ірані є, звісно, чимало людей серед політичного класу, які виступають проти війни. Тобто їм це не подобається. Ну і врешті-решт це теж порушення санкцій. Там цього, ну, вони плювати хотіли на ті порушення санкцій, але ну це псує їм імідж. Вони ж такі країна, яка бореться проти імперіалізму. Да? Ну принаймні хочуть продати свій такий імідж. А тут таке. Ну і я, знаєте, читав відгуки на заяву Зеленського серед іранців. І вони теж роблять таку погану міну, чи гарну міну при поганій грі, розповідаючи про те, ну чого, це він на всіх образив, всіх іранців. Ну, в такому дусі, розумієте, не так все. Ну, я розумію, що там значна частина цих відгуків – це ІПСО іранське. От. Але серед них потрапляєш на в принципі, особих людей, яких, ну, майже не підозрюєш співпраці з режимом, от, які приблизно висловлюються в такому дусі. Тобто їх зачепили, що от, вони не звикли до такого ситуації, коли їх звинувачують в імперіалізмі, в участі в імперіалістичній війні. І все. Ні, вони до цього не звикли. Це для них когнітивний дисонанс. І вони, як і багато хто, просто не вірять це. Або хочуть не помічати це. Ну і плюс, ви ж знаєте, да, що є там ціла шиїтська культурна традиція, релігійна традиція, да, яка, в принципі, дозволяє шиїту брехати. Ну, да. Для своєї життя, там, для збереження майна, для спасіння своєї віри і таке інше. Так що вони чудово користуються, навіть це навіть не гріх. Ну, то, що не гріх, чесно кажучи, да. Я просто, до речі, абсолютно підтримую, до речі, рішення вчорашньої Верховної Ради конституційною більшістю про введення на 50 років. Там, ну, по суті, це повний просто зупинка будь-яких стосунків з цією країною. Єдине, що я хочу зрозуміти, тобто, ну, абсолютно очевидно, що поставки шахедів будуть продовжуватися, Іран буде отримувати за це там літаки і так далі, тут сумнівів в цьому нема. Так само Іран буде продовжувати там, що він поставляє, і контрабас поставляє, само собою, снаряди поставляє, ну, тобто, все, про що пише преса. Для нас, напевно, найбільшим питанням є, чи Іран буде їм поставляти балістичні ракети. Наскільки все-таки це питання заглухло, і чи є шанс, що іранці такі от почнуть русні передавати це? Ну, поки що заглохло. А чому? А от чому, пане Ігоре, що сталося? Ну, там є декілька чинників, які могли вплинути, тому що ми ж все одно до кінця не знаємо. Я думаю, що, ну, дронами вони, якби, беруть і міняють там
Гірань на Тігерані, Тігерань на Гірань, так? Угу. І там, начебто, ну, мало лі, де можна такі дрони взяти, вони, в принципі, всі приблизно схожі і таке інше. От. А з ракетами, так, ну, тобто ракети – це заборонено. Заборонено резолюцією 2015 року. І, ну, це вже таке дуже серйозне порушення резолюції. А вони… У іранців, ну, насправді, тема санкцій – це дуже болісна тема. Населення живе ж не дуже добре, м'яко кажучи. І багато хто, от особливо там до 15-го року, вони ж подавали населення у терпотекційні відносини з Штатами, там, з Європейським країнами, як і в цю угоду теж 15-го року, це… як це називається, ну, ядерна угода, коротше, як такий собі важливий елемент для покращення життя самих іранців. От, санкції знімуть, відповідно, у нас з'явиться більше грошей, ми можемо вкладати їх в економіку, з'явиться нові робочі місця, бла-бла-бла-бла. Це закінчилося, звісно, тим, що вони ці гроші кинули як експансіоніст, що, в принципі, було прогнозовано. Посилили свій вплив на Близькому Сході, пробили шиїтський коридор, запустили руку на Арабійський півострів в Ємен. Ну, тобто собі зробили непоганий такий інхіл собі плацдарм. Але санкції все одно, бо це тема, яка турбується. Да? І коли Україна оголошує про санкції, можливо, зараз це скоріше невеличні санкції. Ми і так вже не продаємо зерно, і думаю, що за останні декілька років відносини і так перетворилися на порох. Але да, станом на зараз, ну, це постійна загроза того, що до цих санкцій може приєднатися інше. Да? Україна ж, я думаю, що на цьому не зупиниться, вона ж буде качати інші країни. От, що давайте ми там приєднуєтесь до наших санкцій на 50 років. Потім для того, щоб повернутися, вийти з цих санкцій на 50 років. Тобто іранцям треба тоді багато заплатити за це. А чому я думаю, що в принципі іранцям прийдеться платити? Ну, хоча б через те, що зараз вони повністю отримують зерно. А в Ірані вже поспіль там 5-й рік посуха. Зерна немає, сільське господарство практично знищено. І це один із чинників, який дуже серйозно впливає на ситуацію, революційну ситуацію в Ірані. Їм потрібно зерно. Якщо ситуація в Росії буде, ну, погіршуватися, а вона буде погіршуватися економічно, то зменшення кількості зерна, яке вони можуть постачати на світові ринки, і все інше однозначно призведе до того, що іранці можуть втратити російський ринок, і тоді їм прийде капець. Вони ясні, вони намагаються використовувати, ну, раніше вони диверсифікували джерела поставки продовольства, в тому числі Україну, і чимало отримали, а станом на зараз ні. Тобто нічого цього не буде. І в майбутньому ці санкції наші українські, вони дуже демонстративні, вони, я б сказав би, ну просто, як знаєте, такий ляпас там, на 50 років. Ну, і це правильно, це абсолютно правильно, я вважаю. Просто, це просто так, нокдаун, абсолютно. І от вони більше всього бояться того, що до нас будуть приєднуватися інші. І от простір навколо Ірану буде скупожуватись. До хай цим разі ще шахеди поставляють. Вони вчора опять чергову партію завезли, так що я думаю, весь цей двіж буде продовжуватись. Цим разі кожен тиждень відправляють свіжі партії і шахедів, і так далі, русні. Ну, кожен абсолютно тиждень. Ну. Я тут, у мене ж тут немає ніяких, як кажуть, до них сантиментів і емпатії. Просто ми ж тут розглядаємо їх не як якихось там палких прихильників
Росії, а скоріше як країну, політичний клас, який ненавидить Америку, ненавидить Ізраїль. Відповідно, вони а ми тут до чого? Вони нас сприймають і всю цю війну сприймають як війну Америки з Росією. І саме так вони сприймають, да. І тому вони от якби на боці Росії в війні проти Америки. Ми, типу, для них, ну, практично нічого не, ну, ми не уявляємо для них. І вони кажуть, ну, ми ж з Росією, Україною, ми не воюємо, не, що ми нам поважаємо. Ми, це все інтриги, які робить Америка, а український народ страждає. Да, от так, така риторика. Ну, я зі свого боку щиро бажаю, щоб в Іран прийшла велика війна. Я дійсно щиро бажаю, щоб кожну ніч в кожному ублюдочному їх місті було те, що кожну ніч зараз переживає Київ, і не тільки Київ, і Дніпро, і Житомир, і там дуже багато інших міст, куди ці мразі приносять вбивства, смерть і кров. І насправді, от ви знаєте, от ви дуже класно, дякую вам, нагадали про цю шиїтську історію, що можна брехати. От ви знаєте, оце для мене найогидніше в поведінці цієї облюдочного режиму. От чесно. Уже якщо ви мразі стали на бік зла ворога, ну так майте сміливість, от, ну блін, вже тоді відповідайте за свій вибір, уже скажіть, да, ми всіх там вас это, ні, ну це от те, що вони роблять, чесно. Не знаю, я повторюсь, мені здається, що ми ніколи. Я розумію, що звичайно політика штука, напевно, дуже цинічна. І якщо, дай Бог, коли-небудь в Ірані поміняється цей режим, звалять цих ублюдочних аятол. Ну, напевно, нам все одно прийдеться мати справу з одною з найбільших азійських країн, древніх країн, там перси, ля-ля-ля та поля. Ну я не знаю. В моєму поколінні я впевнений, ніхто ніколи нікому не забуде цей звік шахеда, який звучить над нічним містом. От погодьтесь, пане Юре. Ну, можна їм відправити шахеди назад, а потім вони ще заплатять за це все діло. Тобто, політика цинічна, я думаю, що викуп багато чого відіграє, ну, роль в світовій політиці. Іран має заплатити за свою участь в війні. Ну, заплатити по-різному. Він може крові заплатити, може заплатити грошима, це вже як вони там є. Ну, да, побачимо. Але, ну, в будь-якому разі ми приходимо до висновку, що на даному етапі ніяких варіантів з Іраном у нас немає, і він буде продовжувати залишатися чи не єдиним справжнім головним союзником Росії. Правильно розумію? Правильно, абсолютно вірно. Ну що ж, я ж кажу, тоді я повторюся, це той момент, коли прям хочеться похвалити, це дуже рідко у мене виникає таке бажання похвалити Зеленського, але отут хвалю, тому що вважаю, це дуже правильні законопроекти, і от дуже дякую класного, правильно писали, що це як ляпас був, і ну, поки що це єдине, що ми можемо зробити для цієї прекрасної країнки, але я думаю, коли-небудь ми ще їм допоможемо. Останнє питання, коротенько. Як ви думаєте, яка вірогідність війни між Ізраїлем і Іраном? Або хоча б іранськими проксі? Ну, ні, вона завжди існує. Тут питання в відсотках. Тобто, в принципі, я думаю, менше 50%. Угу. Зрозумів. Хезболла точно не хоче війни. Хамас, ну, теж. Ісламський джихад, хіба що, ну і то він зараз пошматований, ну це якщо брати проксі. Угу. Так, ні, мало ймовірно. Я зрозумів. Ну, я ж все шукаю, де ж цей Іран можуть прижучити, хоч з усіх боків, там трошки вкусять, там трошки вкусять, там може Індія, там може там Афганістан, там, а раптом Саудити знов прокинуться, а там Ізраїль, а там може в Іраку згадають, що треба проклятих шиїтів вигнати і все остальне. Якщо їм, ні, в Ірак, там шиїти при владі. А якщо Ірану стане погано, а йому стане погано обов'язково, тобто економічне, і політичне, і все інше, от тоді йому пригадають це. Ну, я думаю, що ми будемо стояти чи не першими в черзі. Тому що такої підлої мразоти, як іранці в даному випадку, чесно кажучи, складно пошукати. От правда складно знайти. І вважаємо, ніколи не маємо забувати. Бо, як казав Мартін Лютер Кінг, знаєте, коли все закінчиться, ми будемо пам'ятати не так прокльони наших ворогів, да, як мовчання наших друзів. Ну, можна сказати, як от такі дії людей, які, в принципі, до нашої війни, по ідеї, не мали би мати ніякого стосунку. Дякую вам дуже за бесіду. Це пан Ігор Семиволос, керівник Центру близькосхідних досліджень. Отак спробували пробігтися по цьому дуже складному регіону. Ну, сподіваюсь, певне розуміння у вас тепер з'явилося. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.